Вакцина Pfizer призводить до безпліддя у жінок. Вакцина Pfizer в принципі не може привести до непліддя у жінок, тому що вакцина Pfizer – це є тільки інформація про вірус, внаслідок чого організм сам синтезує речовину, подібну до РНК коронавірусу, і сам виробляє до нього антитіла, щоб захиститися. Дійсно, були фейкові публікації, що цей білок, який сам організм виробляє, тобто антитіла, подібен по структурі до білка, який не дає плоду прикріпитися до стінки матки. Вчені розвінчали цей міф, оскільки окрім подібної назви, в цих білках немає абсолютно нічого спільного. Тобто категорично вакцина Pfizer по своїм фізіологічним властивостям не може викликати непліддя. Ні як процес дозрівання яйцеклітини воно не впливає, ні на процес запліднення, ні виношування. Скажу більше, власне вакцину Pfizer дозволено до вакцинації вагітних, жінок, які годують грудьми, і дітей. Тобто вакцина Pfizer абсолютно є безпечною і на репродуктивну функцію як жінок, так і чоловіків жодного відношення не має. Якраз наступне питання. Наступний міф – вакцинація спричиняє імпотенцію. Якщо мужчина боїться вигляду голки, то незалежно від того, яку вакцину використають для щеплення, можливо, еректильна функція з часом знизиться. В той же час, якщо говорити про властивості самої вакцини, то жодного відношення ні до еректильної, ні до фертильної функції вакцина Pfizer не має. В той же час є дослідження ізраїльських вчених, що чим важчий клінічний перебіг коронавірусної хвороби, тим зростає ймовірність виникнення вторинного непліддя у чоловіків. Тобто боятися потрібно хвороби. Оскільки вакцина не є живою, не вводять живий збудник, відповідно спричинити непліддя внаслідок використання вакцини Pfizer неможливо. Вакцина проти коронавірусу спричиняє розсіяний склероз. На сьогоднішній день ми використовуємо мРНК-вакцину, ну, фактично рік, так, от в світі, як вона використовується. Жодного повідомлення про зв'язок вакцини Pfizer і вперше виявленого випадку розсіяного склерозу на сьогоднішній день немає. Відповідно, в протипоказах навіть наявність такої хвороби, як розсіяний склероз, не є протипоказом до вакцинації вакциною Pfizer. Тобто ніхто не очікує загострень, ніхто не очікує, тим більше вперше, виникнення тієї хвороби в тих людей, в якого їх не було. Вакцина змінює ДНК людини. Для тих, хто пам'ятає генетику 11 клас, стане зрозуміло, що організм синтезує РНК, подібне до коронавірусу. Це РНК, до якого далі організм виробляє антитіла, проходить крізь наш організм транзитом. Це так, як ліки розчиняють фізрозчині, людині поставили капельничку, ліки діють, а фізрозчин організм вивів нирками. Та сама історія з тим РНК, яке синтезує людський організм. Антитіла виробилися, які залишаються як охорона і чекають зустрічі з збудником, щоб його нейтралізувати. А РНК транзитом проходить і руйнується. Воно не має можливості ні вмонтуватися в людське ДНК, ні тим більше його змінити. Тобто в жодному випадку ні набір хромосом, ні набір генетичного матеріалу в людини внаслідок вакцинації мРНК-вакциною змінити неможливо. Хоча, чому людям страшно? РНК, значить це якась генетика, значить можна зробити якогось мутанта. Це нове, тому викликає занепокоєння. Але якщо ми раніше всюди двері відчиняли руками, а тепер вони роз'їжджаються на фотоелементах, та сама історія з мРНК-вакциною. Це є високі технології, але однозначно вони є безпечні. Вакцина руйнує внутрішні органи, і людина помирає від іншої хвороби протягом року. На сьогоднішній день, чим більше людина має хронічних хвороб, тим більший в неї є ризик померти від ускладнень цих хвороб, якщо вона інфікується коронавірусом. Тому такі люди в першу чергу підлягали вакцинації з метою їх захистити. Відповідно, оскільки жодна з вакцин, які використовуються в світі і на теренах України, не є живою, то вона, в принципі, викликати хворобу не може. А ще й запустити хворобу, від якої померти внаслідок вакцинації, вона теж, в принципі, не може, не вистачить сили тієї вакцини. Єдине, від чого можна померти, це від страху або від зустрічі з коронавірусом, коли організм не захищений і, відповідно, зреагує важким перебігом.
краще перехворіти природнім шляхом. Ми ніколи не знаємо, хто залишиться живим після перенесеного коронавірусу, а чиє життя забере коронавірус. Ми ніколи не знаємо, хто захворіє важко, хто потрапить в лікарню, в інтенсивну терапію, а хто залишиться вдома. Хоча, знову ж, чим більший букет хронічних захворювань, тим цей ризик важкого перебігу і летальності є вищим. Тому випробовувати долю і думати, чи я залишуся живим, чи я буду в реанімації, чекати, поки ви зустрінетеся з вірусом і перехворієте, ну це є дуже таке, ну, неправильне, як на мене, рішення. Тобто я маю заради чого жити, тому я хочу вжити всіх заходів профілактики для того, щоб не захворіти. Побічні реакції шкідливіші за хворобу? Ні. Якщо ми говоримо про побічні реакції, їх називають несприятливі події після імунізації, то їх фактично немає після використання вакцини CoronaVac. Вкололи, в когось залишилося почервоніння в місці введення, хто взагалі забув, яку руку хололи. Імунітет формується, реакції немає. Найбільш реактогенною виявилася вакцина AstraZeneca, якою почали вакцинувати в нас ще кінець лютого-березень. Надавала температуру, грипоподібний стан, в когось боліла рука, в когось боліла голова. Ну, відповідно, на висоті високої температури в когось і еректильна функція страждала пару днів, так? Ну, але імунітет формувався. Але дійсно люди пов'язували з тим, що краще вакцинуватися четвер, п'ятниця для того, щоб субота реакція пройшла і в понеділок йти на роботу. Ще була така закономірність. Важко переносили молоді люди. Тобто особи старше 55-60 років, як правило, вони абсолютно теж нормально переносили вакцинацію AstraZeneca. Якщо ми говоримо про Pfizer, коли починали вакцинувати теж старших людей, реакцій не було. Коли перейшли вакцинувати молодь, то, напевно, кожний п'ятий відмічає такий грипоподібний стан, підвищення температури, як правило, там одноразове, незначний головний біль, який проходить впродовж 2-3-4 годин. Тобто найменш реактогенна CoronaVac, найбільш вийшла AstraZeneca. Але це все минуче, так? Хай там доба, хай дві, але це не там місяць реанімації чи 2 місяці лікарні. Тому однозначно ці реакції не такі страшні, як про них розповідають. У мене від AstraZeneca 2 ночі були галюцинації. Живий, здоровий, все ок. Мультики подивилися. Так, подивився. Вакцинація ослаблює імунну систему. Якщо ми одночасно вводимо вакцини від 10 хвороб, то ми задіюємо 0,1 імунної системи в роботу. Тому перевантажити однією вакциною імунну систему в принципі неможливо, враховуючи будову нашої імунної системи. Оскільки від коронавірусу це є моновакцина, вона одна і захворобляє антитіла виключно від коронавірусу, про перевантаження імунної системи говорити абсолютно безпідставно. В Україні люди вмирають після вакцинації. 30 днів після того, як людину провакцинували, любе звернення по медичну допомогу підлягає розслідуванню. Відповідно, якщо відбуваються летальні випадки в часі, пов'язані 30 днів після вакцинації, їх теж розслідує спеціальна національна технічна група експертів. На сьогоднішній день немає повідомлень про безпосередні причинно-наслідкові зв'язки між вакцинацією і летальними випадками. Дійсно, наприклад, буває, коли людина провакцинувалася, зламала ногу, ну нібито подія є в 30-денний термін, але вона не пов'язана між собою. Зареєстровано декілька важких алергічних реакцій після вакцинації на Львівщині, але ці всі люди живі і, відповідно, вони виведені з цього стану анафілактичної реакції. Тобто, безпосередньо якогось випадку, що людина померла внаслідок вакцинації, а це теоретично може бути анафілактичний шок, якщо неправильно надати допомогу, на щастя, на Львівщині зареєстровано не було. А в Україні загалом? В Україні загалом теж не було жодного повідомлення про безпосередню смерть після вакцинації, внаслідок вакцинації, точніше. Вакцини, які використовують в Україні, не якісні. Вакцини, які використовують в Україні, якісні. Вони абсолютно всі визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вакцина CoronaVac визнана лише Всесвітньою організацією охорони здоров'я, але вона не визнана Євросоюзом. Відповідно, вакцини, які проходять у цю прекваліфікацію ВООЗ, це є завжди дуже-дуже-дуже ретельна кількість певних лабораторних досліджень, перевірка підприємства з дотриманням правил всіх нюансів.
І вакцини, які використовуються в Україні, і зрештою ті самі, які використовуються в Франції, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, оскільки періодично якась країна ще Україні передає партію своєї вакцини. Тому можна абсолютно, наприклад, родичі перебувають, хтось там в Чехії, хтось в Україні, можуть провакцинуватися однією вакциною, одної серії, виготовлену на одному майданчику, на одному заводі. Вакцина не рятує від коронавірусу. Абсолютно вірно. Вакцина створена для того, щоб коли людина зустрінеться з коронавірусом, 95% не захворіла взагалі, 5%, якщо і захворіє, то перенесе легше, ніж ті, хто не вакциновані. Тобто вакцинована людина може інфікуватися, може навіть заразити когось іншого. Але якщо вона захворіє, вона може перехворіти в легкій формі. І відповідно велика дуже різниця між перебігом захворювання у тих, хто не вакцинований, і тих, хто вакцинований. Наприклад, серед летальних випадків, які реєструються, на жаль, досить інтенсивно зараз на Львівщині, вакцинованих нема. Індійські вакцини набагато гірші за європейські. Я так розумію, це про AstraZeneca. Це про Covishield, перша, яка була в нас індійська вакцина. Ну, відповідно, індійськими вакцинами Україна, Львівщина користується давно. Це і кашлюк, дифтерія, правець, поліоміеліт, наприклад, це гемофільна інфекція, це та сама вакцина проти кору і краснухи, яка в нас була в період в епідемії кору. І коли особисто я побачила на відео цей завод в Індії, Serum Institute of India, тобто там є надзвичайно великі європейського рівня потужності на великій території, де працює дешева робоча сила, куди заведені європейські технології, які виготовляють дуже якісну вакцину в абсолютно стерильних, ідеальних умовах, яка перевіряється на різних етапах. Єдине, що по площі заводи в Європі значно скромніші. Тому, коли говорити про майданчики, про вироблення великих партій вакцини для постачання в якусь країну, ну то зрозуміло, що Serum Institute of India – це чудове рішення. Але ми припинили отримання цієї вакцини, тому що в Індії розгорілася своя хвиля пандемії, і індуси свою вакцину використовують для себе. Не можна вакцинуватися при наявності алергії. Алергія – це дуже цікава річ. Алергію має людина на певний компонент. Особисто я маю алергію на місцеві анестетики. То коли я якісь вживаю медикаменти, я дуже уважно дивлюся, щоб їх там не було. Відповідно, якщо людина заздалегідь знає, має довідку, що в неї є алергія на якийсь компонент вакцини, зрозуміло, що цим компонентом вакцинувати не буде. Якщо ми говоримо про вакцинацію проти коронавірусу, якщо людину вакцинують першою дозою і відмічається алергічна реакція на першу дозу, другу дозу цією вакциною цій людині робити не будуть. Другу дозу зроблять іншою вакциною. Але не можна сказати, що в мене алергія на все. Такого не буває. Тобто алергія може бути на якусь певну групу речовин чи на конкретну речовину. Тому якщо завідомо, наприклад, там людина вакцинується, ну, наприклад, проти грипу, і написано, що в цій вакцині є сліди антибіотика неоміцину, то якщо людина має алергію на цей антибіотик, то зрозуміло, що цією вакциною її вакцинувати не будуть. Людям з онкологією та ВІЛ вакцинуватись не можна. Людям з онкологією та ВІЛ вакцинуватися треба, і то в перших чергах. Чому? Тому що їх зустріч з коронавірусом, як правило, не проходить безслідно. Тому в протипоказах до всіх вакцин від коронавірусу відсутня графа «наявність онкопатології або ВІЛ-інфекції». Тобто це ті люди, для яких зустріч з коронавірусом протипоказана, і їх треба захистити всіми способами, які є, в тому числі і вакцинацією. Вакцинація – це змова заходу в інтересах фармацевтичних компаній. На Львівщині декілька днів назад було 65 летальних випадків за одну добу. Якщо запитати родину цих осіб, яких не вдалося врятувати, чи це є змова фармацевтичних компаній, політиків стосовно пандемії коронавірусу, чи це є дійсно біда, ну то відповідь, повірте, дуже красномовна. Тобто той, хто близько бачив хворих, хто має знайомих в лікарнях, хто бачив відео, ну то він зрозуміє, що в умовах пандемії наша задача вижити і потрібно використати абсолютно всі засоби, які є. Тобто, на жаль, на сьогодні жодна фармкомпанія не придумала таблетки чи ін'єкції, яка би 100% діяла на вірус. На сьогоднішній день використовується вся терапія
для того, щоб вірус не розмножувався, щоб підтримати життєдіяльність організму. І фактично єдине, що вдалося розробити, це вакцину, оскільки ми знаємо, що вакцини вже там впродовж декількох століть захищають людей від різноманітних захворювань. Тому це абсолютно логічний хід провакцинувати чим більшу кількість населення для того, щоб воно стало менш сприйнятливе до коронавірусу. І лише тоді вірус буде зустрічати меншу кількість людей, які відреагують на зустріч хворобою і будуть передавати цей вірус далі, заражати інших. Напевно, так виглядає, пройде ще немало часу, перш ніж ця історія зупиниться. Але іншого способу наука, ну не тільки в Україні, та фактично на всій планеті Земля, поки що іншого способу ніхто не придумав. До вакцинації існує дуже багато протипоказань. До вакцинації існує одне єдине протипоказання абсолютне – це алергія на якийсь компонент вакцини або важка алергічна реакція на введення першої дози вакцини. Інші є відносні протипоказання, можна, але пізніше. Наприклад, період гострого захворювання. В когось гострий тонзиліт, зрозуміло, що його в той момент не будуть вакцинувати проти коронавірусу. Але провакцинують, як тільки людина одужає. Та сама історія після перенесеного коронавірусу. Згідно рекомендацій Національної технічної групи експертів, людина одужує, і якщо пройшло не менше, ніж 28 днів від початку захворювання, її вже можна вакцинувати або відтермінувати на дещо пізніший перебіг. Тому однозначно реальних протипоказів до вакцинації один – це є алергія на відомий компонент або алергія на введення першої дози вакцини. Все, все решта відносні протипокази можна, але пізніше. Є ще нюанс. Є люди, які приймають певні медикаменти для лікування окремих хвороб. Ми говоримо про певні там цитостатики, то поки людина їх приймає, її не вакцинують. Як тільки вона припиняє їх приймати, її вакцинують. Вакцини можуть заразити коронавірусом. Ні, якби хоча б одна з цих вакцин була живою, ну то така ймовірність би була. Оскільки жодна з вакцин, яка є зараз на ринку, не є живою, відповідно, вони не виділяються з організму людини, і відповідно вакцинована людина не може в принципі заразити іншу людину коронавірусом. Саме вакцинація призводить до мутації коронавірусу. Ні, до мутації коронавірусу призводить, власне, те, що, на жаль, є велика кількість невакцинованого населення, те, що люди мігрують між різними країнами, переїжджають, те, що вірус пристосовується до тих дезінфектантів, медикаментів, яким пробують його знищити, вірус хоче вижити, відповідно, набуває постійно нових невластивих йому властивостей. Вакцинованим людям можна не носити маски. В умовах пандемії вакцинованим людям треба носити маски. Чому? Тому що вакцинована людина може бути інфікована, не знати про це, не хворіти, прекрасно себе почувати, але виділяти вірус, який при зустрічі з невакцинованою людиною може викликати захворювання. Відповідно, коли в масках всі люди є навколо, ми зменшуємо той ризик, якщо хтось виділяє вірус, іншій людині його сприйняти. Тобто в даній ситуації маски є необхідністю абсолютно для всіх людей, як вакцинованих, так і невакцинованих. Вагітним не можна вакцинуватися, бо вакцина негативно діє на дитину. Вагітним можна вакцинуватися вакциною Pfizer, по якій пройдено достатня кількість клінічних спостережень, вона визнана безпечною, тому що, наприклад, на Львівщині є вже два випадки смерті породіль, які народили дитину, але померли внаслідок коронавірусу. Тому вагітні – це ті самі люди, яких потрібно захищати, особливо, якщо це вагітна працює, наприклад, в лікарні медсестричкою, особливо, якщо це людина, яка працює з великою кількістю людей. Іншого способу захистити її, окрім як провакцинувавши, запропонувати маску, соціальну дистанцію, на сьогоднішній день немає. У годуючих мам пропадає молоко. От скільки я знаю годуючих мамочок, які провакцинувалися, от повірте, ніхто ще не повідомив про те, що в них пропало молоко. Хоча можна змоделювати ситуацію, якщо мама дуже боялася вакцинації, пережила стрес під час вакцинації, внаслідок стресу, так, дійсно, молоко може пропасти. Тут є питання довіри. Якщо мама довіряє сімейному лікарю, акушер-гінекологу, і вони кажуть, вакцинуйся, захистиш в першу чергу себе і дитину, яка біля тебе. Однозначно тоді молоко у мами не пропаде. Вакциновані жінки народжують дітей з фізичними вадами, хворобами та немічних. Нещодавно народився в мене племінник, здоровий, гарний, мама була вакцинована. Повірте, немічною його не назву. Незнання породжують страх.
Для того, щоб знання були, не варто користуватися джерелами сумнівної якості. Так багато людей люблять яскраві заголовки, фейки, різні новини. Тобто довіряйте своєму сімейному лікарю. Відповідно, тоді абсолютно буде зрозуміло, що для того, щоб побороти пандемію, іншого способу, як провакцинувати, немає. Вакцину виготовляють з вбитих під час аборту ембріонів дітей. Виготовлені вакцині AstraZeneca, вона є векторна вакцина, тобто в організм людини вводили аденовірус шимпанзе, частинку знайшли як вектор, на який нанесена була частинка оболонки коронавірусу. І внаслідок цього організм виробляв антитіла до коронавірусу. То от, власне, у виготовленні от первинної лінії вакцини AstraZeneca дійсно в інструкції написано, що первинно от на першому пасажі були використані абортивні клітини. Але це ні в якому разі не означає, що вони присутні в кожній ампулі вакцині. Просто в методиці виготовлення на старті дійсно використовувалися ці клітини. Після вакцинації люди схильні до депресії, мають гірший настрій. Знову ж, якщо людина дуже боялася, або от її не пускав працедавець на роботу «провакцинуйся», напевно, людина провакцинувалася і впала в депресію, бо її змусили це зробити. Хоча, знову ж, за механізмом виготовлення сама вакцина до депресії ні в якому разі не приводить. В той же час, коли хвороба коронавірус, буває, що викликає в людей депресії, буває, що викликає в людей суїциди, буває, що викликає маніакально-депресивні стани. Тому в жодному разі вакцина не є живою. В організм людини не вводять живий вірус. І депресія, як наслідок безпосередньої дії вакцини, теж не може бути викликана. Мій улюблений міф. Від вакцини Pfizer збільшуються груди. Напевно, це бонус для когось. Після вакцинації вакциною Pfizer, як і вакциною AstraZeneca, в інструкції передбачено, як її пряма безпосередня дія, можливе збільшення певних груп лімфатичних вузлів, яке є короткочасне, яке проходить. Так от, якщо внаслідок в когось відчули, що різко збільшилась там певна частина тіла, де є пакет лімфатичних вузлів, таке дійсно може бути. Якщо це груди, напевно, комусь повезло. Та? Але за пару днів цей ефект однозначно пройде, оскільки тривалої лімфаденопатії немає. А ми проговорили 25 міфів. Який ще міф тут не був названий, але ви його часто чуєте від людей? Дуже часто ми чуємо про чіпування, що це Білл Гейтс, який придумав ввести в кожну людину, для того, щоб всіх потім там Google Map міг відловити, де людина перебуває на даний момент. Ще останній міф, який недавно чула, це якщо ти виходиш з кабінету вакцинації і прикласти до місця вакцинації телефон, то він відразу блокується. Ще чула такий міф, що це буквально вчора, якщо провакцинуватися і захворіти на коронавірус, то вже жодна таблетка не подіє. Ще чули варіант, що теж, якщо людину провакцинувати проти коронавірусу, то в подальшому лікарі не зможуть вилікувати ті хронічні захворювання, які людина має. І що дуже цікаво, такі всякі штуки можна почути в чергах, наприклад, чи на вакцинацію, чи до сімейних лікарів. І, на жаль, є люди, які постояли, почули, вийшли і пішли додому. Тому що слово лікаря, слово свідомих дітей виявляється менш вагомим, ніж слово сусіда в черзі до вакцинації. Тому буває так, що сусід залишився, бо йому треба, а одного конкурента на шляху до вакцинації собі зменшує. Чому люди мають вам вірити? Бо ви фахівчиня в чому? Чим ви займаєтеся? Чому люди мені мають вірити? В першу чергу, я є професійний лікар-епідеміолог. Тобто це та людина, яка має фах профілактики, боротьби, власне, з інфекційними хворобами, якими являється коронавірус. Знає закони епідеміології, ланки епідпроцесу, як на них можна вплинути, і знає багато про вакцинацію. Я є національним експертом ЮНІСЕФ, власне, з імунопрофілактики. Крім того, я є лікар-інфекціоніст, який буквально ще 10 місяців назад практикував і лікував хворих, в тому числі і хворих на коронавірус, який має досвід роботи в тих скафандрах, респіраторах і всьому решта. І, на жаль, має друзів, яких не вдалося вберегти, колег-медиків, яких вже серед нас немає, які не пережили зустрічі з коронавірусом.
Тоді вакцинуватися можливості не було рік назад. Так? І якщо ти бачиш ті очі людини, яка помирає, і ти їй не можеш допомогти, повірте, що це абсолютно страшно. І якщо ти потім розумієш, що з'явився інструмент, завдяки якому можна запобігти комусь потрапити в реанімацію або померти, піти з життя, ну то варто використовувати абсолютно всі існуючі інструменти. Якщо завтра скажуть, доведуть, що якась там таблетка є ефективна в якості профілактики, я теж буду казати, люди, будь ласка, користуйтеся. Але, власне, що стосується всіх вакцин, то, ну, то, що я вакцинована, то зрозуміло. Я маю сина, якому я бажаю там тільки добра і щастя. Він вакцинований від всього, від чого тільки можна. І маючи, окрім того, ну, теоретичне підґрунтя, так, маючи вже досвід вакцинації, спостереження за людьми, які провакцинувалися, я знаю, що вакцинація – це завжди є безпечно і ефективно, а хвороба – це завжди небезпечно і підступно, оскільки ми ніколи не можемо передбачити, в кого виникнуть раптові важкі ускладнення, і ми не зможемо ту людину врятувати. Знову ж, враховуючи, що людське життя є безцінне і за нього варто боротися, то я вважаю, якщо вдалося зробити цю вакцину, дали нам шанс вижити в цій пандемії. Ну, іншого способу в нас немає.